біжать теперішні струмки. Вже зеленіє майбутня трава і розмерзаються притоптані сліди минулого. А ось і коли огляну, звела очі до неба, голосисто на весь закуток проспівала молитву. Коли закінчила, і співучи, і заспівучи, і скелі виглянув закутаний у димку місяць. Від його погляду сніг озвався синім блиском і тихо шепнув: «Чекаю на завтрашній». Фрагменти своєї книжки «Співоча скеля» Олег Герман не просто зацитував, а й показав за допомогою акторів драматичного театру. Нова робота написана в особливому жанрі – це не повість, а повістина, котра складається із 30 зимових образків. Це повість, а точніше новий жанр – повістина, як назвав її автор. В короткому часі дія відбувається, тому що вона розбита на коротенькі фрагменти, тому що не так багато героїв, хоча насправді твір дуже поліфонічний. І чому? Та тому, що, можливо, треба врахувати, що автор – скромна людина, скромна в поведінці, але фантастично багата у творчості своїй. Дія відбувається в прикарпатському селі Попаденці, яке тепер існує лише на сторінках книжки та на заржавілій табличці з назвою. До старенького дідуся Олекса, який народився напередодні Різдва, приїжджає онук з Маріуполя, аби привітати. Внук, який ніколи тут і мова не та, і спілкування не ті, і цінності не ті, і в нього бачення не ті. І зустрічається з дідусем в колибі, яку завіває снігом по вікна, і вибратись вони не можуть. А говорити щось треба. І от в тих розмовах ведеться все. І відкривається перед тим внуком диво. І співоча скеля, яка є символ незнищенності, символ міцності і символ пісні української, символ того родинного поклику. В цій книжці герої увібрали чимало рис рідні автора – батьків, сина та самого Олега Германа. Хоч і написав він її ще в 2013-му, вичікувала вона свого видання аж до 2017-го. Письменник каже, сподівався, що автор ілюстрації до «Співочої скелі» Олег Качало одужує, тоді і книжка вийде в світ. Я хотів, щоб Олег все-таки завершив, а Олегу хвороба не дозволяла це робити. І це роки йшли. Минулого року вона вже зблизилася до видруку, одначе Олег помер. За цей час, каже Олег Герман, працював над новим творчим доробком. Зараз паралельно подає на друк збірку поезії. Тому, ймовірно, скоро буде ще одна мистецька презентація.